Олімпійський урок провели сьогодні в Ужгородській школі номер 6. Досвідчені спортсмени та гості розповідали дітям багато цікавого. Від історії Олімпійських ігор до цікавих історій з власного спортивного життя. Саме такі уроки переконують, популяризують спорт та виховують любов до фізичної культури. Учні ж влаштували показові виступи, а наприкінці відзначили найкращих школярів-спортсменів. Так не тільки показали, що пишаються своїми талантами, а й продемонстрували іншим, що великі спортивні досягнення під силу всім. Займаю 4 років. Були змагання по формейшену, і це було дуже відповідально, адже треба було нести відповідальність за всю команду, щоб не підвести її. Це були змагання на чемпіонаті світу в Бремені. Саме проведення олімпійських уроків, воно дуже правильне, тому що вона популяризує здоровий спосіб життя, тобто розвиток фізичної культури і спорту. Вже всіми доказано, що 1 гривня заложена в фізичну культуру і спорт – це економія на охороні здоров'я від 8 до 10 гривень.